Стаціонарна палата на декілька ліжок, сучасна реанімація, інтенсивна терапія та нове медичне обладнання. Таким після капремонту буде приймальне відділення 9-ї лікарні Кам'янського. Медичний персонал з нетерпінням чекає на оновлення. Будівлю не реконструювали 60-х років минулого століття. Це відділення називається відділення екстреної медичної допомоги. Воно буде оснащено сучасною апаратурою. Перше – ангіограф, який необхідний при діагностиці інфаркту міокарда. Це комп'ютерний томограф, який швидко поставить діагноз нарушення мозкового кровообращення. Тут буде ендоскопічна стойка, ендоскопічна апаратура, яка дозволить в течение 3 годин поставити діагноз у ургентних больних і вирішити питання об їх ліченні. Для встановлення деякого медичного обладнання, кажуть підрядники, були необхідні додаткові будівельні роботи. Зокрема, потребували зміцнення фундамент і підлога 9-ї лікарні. Проведено роботи по усиленню, починаючи з підвалу, додатково встановлені жорсткості, ребра, були віддалені плити перекриття між підвалом і першим етажем, розміщені каркаси, заливається бетон, нове перекриття, абсолютно нове перекриття, відповідаюче требуванням нинішнім. Вот это оборудование, которое нам будет устанавливаться. 9-ту лікарню ремонтують коштом державного бюджету. Це цільові кошти на оновлення закладів першого та другого рівня надання медичної допомоги. Загалом по Україні зараз реконструюють 400 таких лікарень. У Кам'янському гроші на капремонт отримали 2. У нас в місті визначено 2 лікарні інтенсивного лікування. Першого рівня це у нас буде 9-та міська лікарня номер 9, а другого рівня міська лікарня швидкої медичної допомоги. Там також зараз тривають ремонти по цьому ж проєкту. Єдине, там буде менше обладнання, тому що вона лікарня другого рівня. Капітальний ремонт приймального відділення 9-ї лікарні стартував понад 3 місяці тому. Завершити оновлення планують влітку 2021 року. Вікторія Вахрушина, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».